Що чи хто може зупинити Путіна? Які базові сценарії російського вторгнення? Чи вимагатиме Кремль ескалації конфлікту, аби імплементувати формулу Штайнмаєра? Чи піде Зеленський на вимоги РФ і сяде за стіл переговорів з бойовиками? Чи буде велика війна? У той же час заяви від міжнародних партнерів, військова підтримка роблять можливість вторгнення менш вірогідною. То чого чекати? А Верховна Рада знову йде на канікули. З понеділка – карантин. Але загрози зависли над українцями риторичними питаннями. Чи буде вторгнення РФ, економічний колапс та газово-енергетична криза? Усе найважливіше у четвер, 27 січня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.